Високе сонце, золотий вогонь, ти вічно сієш у світи холодні. Вони беруть тепло з твоїх долонь, як жебраки, обдерті та голодні. Як жебраки, обдерті та голодні, вони беруть життя з твоїх долонь, хоча нічим одячитись не годні. Тобі за твій дармований вогонь. Але в тобі бездонне джерело, того тепла не зглиблені безодні, і скільки ти його вже розлило поміж серця убогі та холодні, та скільки б ти його не роздало, не виляло у всі світи й безодні. А вічно в тебе огнене чоло, нутро твоє гаряче й до сьогодні. Роздарував і я свою любов, аж серце стало вбоге і студене. І довго жду, чи не поверне знов хоч крапелька того тепла. До мене.